Неправильно одягнули маску – отримаєте штраф. Поліцейські перевіряють дотримання вимог карантину в громадському транспорті. Скільки порушників виявили? Чи можна одержати свідоцтво про вакцинацію, якщо у вас немає декларації сімейним лікарем? Та що робити, якщо досі не виходить згенерувати сертифікат у застосунку «Дія»? Сьогодні день української писемності та мови, що спільного у філологів та тих, хто тільки опановує солов'їну. Та чи знають маріупольці, що таке ратиця? Вітаю у студії Анна Мальцева. Наші кореспонденти зібрали для вас тільки головне. За минулу добу 390 осіб захворіли, 14 померли. Такі дані щодо ситуації з коронавірусом у Маріуполі наводять у міськраді. А у МОЗ повідомляють, в Україні зафіксовано майже 20 тисяч нових інфікованих COVID-19. Летальних випадків – понад 500. За переповнені салони та неправильно одягнені маски – штраф. У Маріуполі поліцейські перевіряють дотримання карантину в громадському транспорті. Рейди проводять щодня. Скільки порушників вже виявили? Подробиці – далі. З минулого тижня у Маріуполі поліцейські почали перевіряти громадський транспорт. Працюють разом із фахівцями міськради. Найчастіше дорікають пасажирам за неправильно одягнену маску. Це має контролювати кондуктор. На маску я одягаю, бо дуже нормально маска. Екіпаж також має рахувати чисельність пасажирів. Під час червоної зони можна займати місця для сидіння та половину стоячих. В кожному транспорті ця кількість різна. Іноді запускають більше, ніж треба, розповідає пані Оксана. Хоча й помітила, нині більшість маріупольців карантину дотримуються. Час пік, коли люди їдуть з роботи, може бути от тоді. А так, всі все розуміють, так що, мені здається, зараз посерйозніше стало. Більш дисциплінованими місця називає і пані Ніна. Соблюдають. У масках кондуктора предупреждають. Одягайте маски правильно, як положено. Та попри це, порушників все ж таки виявляють. Впродовж тижня групи перевірили близько тисячі автобусів, тролейбусів і трамваїв. Зроблено попереджень порушникам близько 237 попереджень. І 17 осіб було притягнуто до адмінвідповідальності. Серед оштрафованих є й робітники трамвайно-тролейбусного управління. Проте у міськраді наголошують, працюють над їхньою дисципліною. Були такі випадки, хоча інструктаж проводиться кожен день і водителям, і кондукторам, тим не менше, із-за, скажімо так, хромаючої дисципліни, були випадки виписки протоколів і на водителів і маршрутних таксі, і на водителів автобусів трамвайно-тролейбусного управління. Тому правоохоронці перевірятимуть транспорт до пом'якшення карантину. Закликають маріупольців дотримуватися правил та берегти здоров'я. Валентина Чурікова, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало». Перевірки тривають і на блокпостах. Поліцейські Донеччини контролюють дотримання нових правил міжобласних пасажирських перевезень у регіонах червоної зони. Правоохоронці працюють на 5 пунктах пропуску, розташованих на межі з іншими регіонами. У прес-службі Нацполіції повідомляють, за останні 3 тижні силовики проінспектували більше 700 автобусів міжміського сполучення. Лише 31 особа не мала жодного з медичних документів. Відносно них складено адміністративні матеріали за частиною першої статті 44.3 КУПАП, яка передбачає відповідальність у вигляді від 17 до 34 тисяч гривень штрафу. Забороняється здійснення регулярних та нерегулярних перевезень пасажирів у міжрегіональному сполученні без наявності одного з перерахованих мною документів про вакцинацію, а саме – це негативний ПЛР-тест, сертифікат про повну вакцинацію, сертифікат про вакцинацію однією дозою вакцини, міжнародний сертифікат про вакцинацію однією або двома дозами вакцини, або довідка про одужання.
імунізувалися, а згенерувати сертифікат у застосунку Дія не можуть. На це нарікають тисячі українців. З такою проблемою, зокрема, зіткнулися ті, хто не уклав декларацію з терапевтом. Що робити у таких випадках та як отримати свідоцтво про вакцинацію, якщо сімейного лікаря ще не обрали? Дізнавалася Наталя Мнацаканян. Маріупольці імунізуються. Дехто вже має жовтий або зелений ковід-сертифікат. Да, дії вже є. Ні побочних ефектів, нічого. От посоветувався, вирішив зробити. Тому що ситуація така дуже опасна. Ще одну через 30 чи 90 днів і у мене буде сертифікат. Медики кажуть, вакцини вистачає на всіх, черг вже немає. Приходять багато людей. Раніше було більше, зараз трохи вже спадок такий пішов. Проте є ті, хто на щеплення досі не наважився, серед них і Валентина. Хвилюється, мовляв, якщо імунізується, чи вдасться підтягнути сертифікат, адже декларації з сімейним лікарем немає. Я опинилася зараз у такій ситуації, коли лікар звільнився, і тож потрібно шукати іншого, а це дуже складно, тому що я думаю, я не одна така зараз, яка опинилася без цієї угоди, без декларації. І я ж не зможу отримати сертифікат. І зараз я не знаю, куди, до кого звертатися взагалі і що мені робити. Та вихід є, кажуть чиновники. Довідка має з'явитися у дії, навіть якщо свого лікаря не обрали. У випадку, якщо людину необхідний бумажний сертифікат, він може його отримати в тому центрі, який робив другу прививку, обратившись через Google форму на сайті Маріупольського міського совету. Крім того, згенерувати сертифікат можна і через комп'ютер. Потрібно зайти на портал «Дія», авторизуватися і дотримуватися інструкцій. Ті, у кого старого образця загранпаспорт і старого образця паспорта громадянина України, вони також можуть використовуватися, але вже не мобільним додатком «Дія», а порталом державних послуг «Дія» і згенерувати собі електронний сертифікат. Соответственно, зберігати його на мобільному телефоні в виді PDF-файла і розпечатати. Такий документ, на відміну від тих, що видають у лікарнях, має QR-код, додає Андрій Ремпель. І радить не зволікати й обрати свого сімейного лікаря. Чи є вільні місця у того чи іншого медика, можна побачити на сайті Національної служби здоров'я. Наталя Мнацаканян, Віктор Зубенко, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтесь до нас за номером гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Звідки з'явилася, які зміни переживала протягом сторіч та чому її важливо зберігати? Сьогодні, у День української писемності та мови, ми вирішили поспілкуватися з досвідченими знавцями та тими, хто тільки хоче опановувати солов'їну. А ще перевірили, наскільки обізнані містяни у знанні державної. Тему продовжить Катерина Нікенко. Для нашої редакції святковий день почався з диктанту національної єдності, який проводять вже 21 рік поспіль. Читав текст український письменник Юрій Андрухович. Окрім нас, долучилися до флешмобу навіть рятувальники Донеччини. Пан Максим пише радіодиктант вже вп'яте. Говорить, це допомагає поліпшити знання. Вважаю, що саме мова об'єднує Україну. І саме вона є фундаментом, на якому ми зможемо вибудувати не просто країну під назвою країну, а країну, якою будемо пишатися ми і люди, які мешкають в цій країні. Ельвіну 23. Переїхав до України з Азербайджану, адже має тут багато родичів та друзів. Зараз навчається в магістратурі на спеціальності міжнародний бізнес. Окрім рідної мови, хлопець знає російську, англійську, турецьку та мріє опанувати українську. Тому що треба в житті щось треба робити, треба заробляти, треба жити, треба. З-за цього треба вчитися, треба, щоб був умний, був грамотний чоловік. Дуже дякую. Саме любиме слово. Дякую саме? Саме дякую слово. Так, дякую, дуже дякую. Ну, красиво звучить. Та чи добре знають солов'їну маріупольці? Ми вирішили перевірити та запитати в них декілька слів. Відповіді були дещо неочікувані. Що таке рапиця? Рапиця? Точно легкі слова. Скоріше всього, ратуша. Ну, це якась башня, мабуть. А що таке паляниця?
поляниця, ну, як же? Ні, поляни, ну, це хлібобуличне ізделля. Так, правильно. Квартирка. Квартирка? Ну, это, по-моему, если память не изменяет, какая-то емкость. А, щеколда? Форточка? А. А что такое поляниця? Поляниця? Поляна. Українська мова дуже давня та є наступницею праслов'янської. Виникла на нашій території та невпинно розвивається, говорить кандидатка філологічних наук пані Тамара. Розповідає, за 30 років незалежності держави мова активно змінювалася та позбувалася русизмів, яких набула за радянських часів. Українська мова прагне позбутися оцих імперських нашарувань, якими ми завдячуємо Радянському Союзу, який вказував на те, що українська, російська і білоруська мови – це чи не різні діалекти однієї тієї самої мови. Так, це автохтонна, самостійна, оригінальна і неповторна мова, у якої є носії і які пишаються цією мовою. Філологиня також додала, найближчою до української серед інших слов'янських мов є білоруська. А такі нововведення, як фемінітиви, є абсолютно логічними, адже вони завжди були притаманні нашій мові, на відміну від тієї ж російської. Катерина Нікієнко, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало». Як правильно посадити дерево, аби воно прижилося? Як доглядати за рослинами? Та навіщо перед зимою стовбури обробляти смердючим салом? Маріупольські агрономи мають цілу купу порад щодо садівництва. Про що варто знати, коли збираєшся купити саджанці, розповість Ольга Григор'ян. Це плодорозсадник на околиці Маріуполя. Тут вирощують тисячі дерев та чагарників з 2008 року. Спочатку були плодові культури, потім додалося декоративних. Опит є по вирощуванню. Є література, є інтернет. Много було ошибок, проб ошибок. Ну, це нелегкий труд. Та тепер господарі самі можуть давати поради в селах. Поряд із лісосмугами перед зимою треба обійти кожне деревце і обробити його або нафталіном, або смердючим салом. Так роблять і на цій плантації. От ми бачимо рану на яблуні, погризаною, з'їденою зайцями. В общем, зайцям, коли холодно, зимой їсть нічого, вони бувають, нападають на дерев'я. Защита з уровнем того, що сніг ще може випасти, треба хоча б сантиметрів 90-100 обробляти. Якщо сильно густо і багато дерев, можна сітку натягнути вокруг, але треба чуть-чуть її ще придавити до землі, тому що вони можуть підкопати і знизу залізти. І за раз зайць може дерев'я 200 з'їсти за одну ніч, в принципі. А якщо два зайця, вже можуть все з'їсти. Також важливо вчасно обрізувати саджанці, особливо персики. Тут агрономи радять не жаліти гілок. Якщо сильно мелкі ветки, то можна одразу на обратний рост обрізати. Тобто все одно там не буде. От старий, то якщо багато сильно старих, можна взагалі обрати. Де є повреждення, якісь, теж краще її обрати. Якщо вверху сильно багато веток, ну, вони, як би, коли вверху сильно багато веток, вони заглушають нижні ветки, можна вверх більше підрізати, обрати верхні можна. Все це у майбутньому забезпечить гарний врожай, каже Олександр. А от ялинці, зроблена вчасна процедура, подарує пухнастість. Брали два проводника, один оставили, щоб ялка не йшла двома проводниками, трьома. А бокові просто состригаються на один рівень. Перша стрижка йде, в общем-то, зимой, до розпускання почок. Друга стрижка, коли почки вже наклюнуться, можна молоді ще підстричити. При пересаджуванні дерев восени треба прибрати з них усе листя, інакше рослина зачахне. Є секрети її з укорінення – малини. Якщо голий корінь, не влажний, то півчаса вже починає там масово сохнути. Не можна теж вимачувати, багато люблять вимачувати їх. Тобто, допустимо, пару днів подержали в воді, корні починають задихатися від недостатку повітря і теж пропадати. Висаджувати деревця можна аж до морозів, говорять садівники. Хоча більшість людей сезон закінчує у листопаді. Ольга Григор'ян, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». Мотивація втрачається, натомість вага додається. Черговий локдаун змушує маріупольців проводити більше часу вдома. Однак є кілька способів залишатися у формі навіть в домашніх умовах. Зокрема, онлайн-тренування. Та чи дійсно вони ефективні? Про це у матеріалі Карини Телепіної.
Аліна займається спортом лише в залі зі своїм тренером. Ділиться, змусити себе робити фізичні вправи вдома не виходить. Я думаю, что это зависит от индивидуальных качеств человека на самом деле, потому что для кого-то, когда идет групповая работа, это стимул стремиться к чему-то, а для кого-то вообще абсолютно не нужна публика, ему гораздо комфортнее заниматься один на один с компьютером. На самом деле надо просто вакцинироваться и жить полноценной жизнью, если честно. Проте думки маріупольців різняться. Сейчас очень опасно, вроде риски, болезни. А можно поддерживать фигуру дома и тем самым не набирать лишний вес. Не нужно время тратить, поездки лишние. Даже я в своем возрасте, если бы были спортзалы для нашего возраста, даже я бы ходила, потому что спорт – это… Я всю жизнь занималась, и спорт – это ни с чем не сравнимо. Онлайн-тренировки, потому что можно дома заниматься, это удобно. Не у всех хватает времени ходить в спортзал, а дома можно удобно и хорошо. Відтискання, скручування, присідання та планка. Такі фізичні навантаження допоможуть підтримувати себе у формі, навіть не виходячи з дому, запевняють фахівці. Олеся тренує як у спортзалі, так і за індивідуальними онлайн-програмами. Ми з положення прямо виходимо повністю, як ми виходимо в планочку. Найголовніше, ми не згибаємо наші коліна. И таким образом мы прорабатываем заднюю поверхность бедра. Нужно поддерживать свою форму и приходится заниматься онлайн. Они, конечно же, эффективные, но мне как тренеру, конечно, тяжеловато, потому что нет все равно той возможности, допустим, взаимодействовать с человеком, корректировать его технику исполнения того или иного упражнения. Но все же это все равно лучше, чем не двигаться вообще. Для домашніх тренувань достатньо мати скакалку, гантелі, обруч та килимок для йоги. Проте онлайн-заняття все одно не такі ефективні, як у залі, діляться спеціалісти. Но если нет другой альтернативы у человека, то наши тренера предоставляют такую прекрасную возможность заниматься онлайн. То есть можно написать тренеру, он составит там программу тренировок, разработает план питания. И если у человека нет сертификата вакцинации, то будем работать онлайн просто с человеком. Лікарі ж наголошують, онлайн-додатки, які розраховані на швидке схуднення за декілька днів, взагалі не дієві, ба більше небезпечні. Здесь, я все-таки считаю, здесь нужен взгляд медика. И употребляться таким рекламам, я бы сказала людям, всегда надо осторожно. Потому что вы не знаете, какие у вас соматические заболевания есть. Аби ж займатися повноцінно у спортзалі, слід мати негативний ПЛР або експрес-тест, чи зелений сертифікат, який підтверджує повну вакцинацію. Карина Телепіна, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало». Поки хтось вакцинується, деякі намагаються зміцнити свій імунітет народними засобами та вітамінами. Подекуди вдаються і до гомеопатії. Проте, на думку лікарів, не всі методи корисні. Тож, як посилити захист організму та не нашкодити йому в наступному матеріалі? Як підсилити захисні функції організму? От про що ми замислюємося, щойно настають холодні дні. Навіть самі собі призначаємо імуностимулятори, які нібито зміцнюють імунітет. То есть все факторы иммунитета находятся в крови и в лимфе. То есть для того, чтобы они быстрее, как бы эти клетки добегали там, где есть инфекция, должна быть хорошая проходимость сосудов. Тож, замість сумнівних препаратів, краще практикувати загартовування, обтирання та банні процедури. Бо висока температура призупиняє розмноження бактерій та вірусів і таким чином прочищає судини, пояснює лікар. І додає, не менш важливим є правильне харчування. Що так є питательною середою для імунітету? Білок. Тобто, як ми говоримо, от сезон простуд, треба кушати там фрукти, ягоди, вітаміни, прекрасно, хорошо, але без білка то не буде синтезу антитіл і інтерферону. Білок може бути як тваринного, так і рослинного походження, а це м'ясо, риба, боби, горіхи тощо. Проте єдине, що дійсно захистить від тяжкого перебігу вірусного захворювання – це щеплення. Ми зараз как бы, дуже так рекомендуємо сочетати вакцинацію від коронавірусу з вакцинацією від грипу. По даним центру грипу, по даним ВОЗ, у нас йдуть нові штами грипозного вірусу. На питання щодо вакцинації і протипоказань до щеплення імунолог Олег Назар відповідав і під час прямої трансляції. Висока температура, є запальний процес, будь-який алергічний, там, імунологічний, інфекційний – це є вже протипоказання для щеплення в даний час.
людина має одужати, тоді йому розглядається питання про подальше щеплення. Щотижня фонд Ріната Ахметова залучає експертів з питань ковіду до прямих ефірів. У межах проєкту «Запитаю лікаря» кожен українець може отримати рекомендацію від фахівця. Пандемія коронавіруса продовжується, і в обществі росте напряження, і не утихають слухи. Щоб закрити потребність в об'єктивній інформації, фонд Ріната Ахметова продовжує проєкт «Спроси у доктора». Повні версії трансляції з досвідченими лікарями шукайте на сторінках фонду Ріната Ахметова у Фейсбуку і Ютуб. Матеріал у проєкту «Запитаю лікаря» на діджитал-майданчиках переглянули близько 20 мільйонів разів. Юлія Покідіна, Володимир Конопля для інформаційної програми «Дзеркало». І на цьому я завершую. Дякую, що були з нами. Побачимось.